А уже завтра в Украине начнется заочный суд над Януковичем по обвинению в госизмене. И, как сообщил президент, это обвинение доказано следствием, экспертизами и неопровержимыми доказательствами. И это шаг к восстановлению справедливости. Но вот что касается не заочного, а реального осуждения и ареста беглеца, то здесь, похоже, возникли препятствия. Как оказалось, Интерпол Виктора Януковича уже не ищет. Адвокатская компания, которая обслуживает его интересы, обнародовала официальный ответ Интерпола. В нем говорится, что в базе данных нет так называемой красной карточки в отношении экс-президента и его сына Александра. Как нет и запроса об аресте Януковича. С просьбой прокомментировать эту информацию мы обратились в украинское бюро Интерпола. Да, такую информацию мы отримали. І надіслали її до органу досудового розслідування, до Генеральної прокуратури. Червона картка – це означає розшук з метою екстрадиції. Це були матеріали, які ми протягом останнього часу за поданням наших охоронних органів надсилали клопотання про оголошення розшуку. Потім ці питання були заблоковані комісією через скаргу і адвокатів, і самого Януковича. Комісія вивчала ці файли, які ми раніше надавали. Вона прийшла до висновку про те, що інформація підлягає видаленню з баз даних Інтерполу. Причини у нас є у всіх деталях і підстави, але ще раз повторюю, ми не можемо розголошувати цю інформацію. Свою позицію Генпрокуратура сьогодні не озвучила. Надіємося услышати її завтра.